У Москві готуються до мітингу по типу українського Євромайдану. Росіяни планують мітингувати проти ув'язнення братів Навальних. Московський суд призначив винесення вироку Олексію і Олегу Навальним на 15 січня. На цей же час на Манежній площі призначені мітинги в підтримку політв'язнів. У соцмережах йдуть активні збори на майбутній російський Євромайдан. Брати Навальні звинувачуються в розкраданні 26 мільйонів рублів у компанії «Івроше», і на двох їм загрожує 18 років в'язниці. Соцмережі збентежені таким жорстоким вироком, що згодом призвело до організації «Євроманежки». На даний момент спільноти на підтримку мітингу 15 січня у Фейсбук налічують понад 50 тисяч учасників і в Твіттер понад 7 тисяч підписників. Роскомнагляд вже прийняв спроби придушення мітингу в підтримку політв'язнів в інтернеті, але найбільші соціальні мережі відмовили міністерству у блокуванні груп і згадок про Навальних, навіть під загрозою їх повного блокування в Росії. Засідання тристоронньої контактної групи у Мінську щодо врегулювання конфлікту на Донбасі завершилося. Усі учасники перемовин, які тривали більше 5 годин, покинули Мінський дипсервіс хол. Зауважимо, що жодних коментарів для преси щодо результатів перемовин учасники не надали. Нагадаємо, у Мінську стартувало засідання тристоронньої контактної групи щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. Початок переговорів затягнувся майже на 2 години. Спочатку на місце зустрічі прибула спеціальний представник ОБСЄ Хаді Тальявіні. Потім прибули представники від України, другий президент Леонід Кучма та посол України у Білорусі Михайло Єжель, а також посол Росії в Україні Михайло Зурабов. Зазначимо, що лідери бойовиків з ДНР та ЛНР Денис Пуширін та Владислав Дейнего приїхали останніми. На порядку денному 4 питання: відвід артилерії на безпечну відстань, обмін полоненими, зняття економічної блокади Донбасу та введення закону про особливий статус регіону. Зазначимо, переговори відбуваються в закритому для преси режимі. Учасники контактної групи з врегулювання ситуації в Україні, які напередодні провели черговий раунд переговорів у Мінську, обмінялися пропозиціями і готуються до чергового раунду переговорів. Про це виданню «Кореспондент Нет» повідомив представник ДНР Володимир Макович. За його словами, 25 грудня, можливо, буде проведена додаткова відеоконференція з уточненням пропозицій, а 26-го – можливе проведення чергового етапу переговорів з 4 питань, які раніше були озвучені. За словами представника ДНР, цього разу нібито обговорювали процес обміну полоненими. Разом з тим, в ДНР повідомили, що ця зустріч – крок вперед, і переговорний процес нарешті зрушився з місця. Але частина питань, на які погодилася Україна, це менше половини раніше озвучених мінських питань. Сторони обмінялися побажаннями і роз'їхалися, щоб визначитися, як їх втілити в життя, зауважив представник терористів. Ватажок бойовиків терористичної організації ДНР Олександр Захарченко заявляє, що, виявляється, малазійський «Боїнг» збили українські літаки і навіть є десятки свідків події. Він сказав, що терористи ДНР не збивали літак з двох причин. Перша – вони люди, а не звірі, а друга – технічних засобів таких немає. Захарченко розповів, що цього дня проїжджав повз місто Шахтарськ, коли сталася трагедія. Як відомо, раніше прихильники російської влади заявляли про один український літак Су-25, який нібито збив «Боїнг». Зокрема, якийсь чоловік, який назвався українським дезертиром, назвав навіть нібито ім'я пілота цього штурмовика – Владислав Волошин. Але 24 грудня це повідомлення було спростоване. Капітан Військово-повітряних сил України Волошин, якого російські ЗМІ звинувачують у знищенні літака, в день авіакатастрофи бойових польотів не здійснював. Як повідомлялося, «Боїнг 777» було збито над Донецькою областю підтримуваними Росією бойовиками на висоті понад 10 тисяч метрів. Спочатку бойовики вважали, що збили український Ан-26, про що поширили інформацію в соцмережах та на сепаратистських ЗМІ. Однак, коли виявилося, що літак пасажирський, ці повідомлення були видалені. У мережі з'явилося відео, як під час перетину паромної переправи в Керчі російський строковик на камеру радісно повідомляє, що служив в Керчі та воював у Луганську. Автором відео став Сергій Рульов, який минулої зими благав одіозного антимайданівця Топаза дати команду. Солдат також додав, що воював за Росію. Окрім того, він повідомив, що родом із Краснодарського краю, і підтвердив, що перебував у Криму ще в березні. Хто ви? Я бивший воєнослужащий, все, закінчив срочну службу. Где служили? В Керчи. Где воевали? В Луганске. За кого воевали? За наших, за кого? За кого? За Россию. За Россию.
24 грудня близько 23:20 біля одного із столичних готелів стався вибух. Про це повідомили у відділі зв'язків з громадськістю МВС України в місті Києві. Подія сталася, коли невстановлена молода особа кинула в сторону групи народних депутатів України вибухівку. Серед них, зокрема, був перший заступник голови Верховної Ради Андрій Парубій. Наразі експерти-криміналісти встановлюють, чи це була граната РПГ-5, чи світлошумова граната. Після вибуху зломисник побіг в сторону Кріпосного провулку. Працівники столичної міліції розпочали його переслідування. Під час погоні невідомий кинув у бік правоохоронців ще одну гранату, внаслідок чого постраждав один міліціонер, який наразі госпіталізований. Проводяться заходи щодо встановлення особи та затримання нападника. В ніч проти 25 грудня у центрі Харкова біля меблевого магазину пролунав потужний вибух. Ніхто не постраждав, але вибуховою хвилею були розбиті вікна у сусідніх будинках, а у самому магазині зруйнована стіна. Меблевий магазин, поблизу якого пролунав вибух, належить волонтеру, який допомагає бійцям АТО. Федерацію футболу України обшукали. Перевіркою займався відділ боротьби із корупцією Служби безпеки спільно з Генпрокуратурою. За інформацією ЗМІ, з будинку футболу у Києві винесли системні блоки та документацію. За словами радника голови СБУ Маркіяна Лубківського, футбольних функціонерів підозрюють, зокрема, у відмиванні коштів в особливо великих розмірах. Робиться це в рамках відкритого кримінального провадження за статтями 191 та 209 Кримінального кодексу України, які передбачають привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим, а також легалізацію відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. Це вичерпний коментар з цього приводу. Коли в нас буде більше інформації, ми обов'язково з вами нею поділимося. Народні депутати схвалили в цілому законопроект про Раду національної безпеки і оборони України щодо розширення її повноважень. Нардепи підтримали документ, віддавши за 253 голоси. Зокрема, РНБО розроблятиме та розглядатиме стратегію нацбезпеки воєнної доктрини та подаватиме пропозиції президенту України. Також, відповідно до проекту закону, РНБО вживатиме невідкладних заходів із розв'язання кризових ситуацій, що загрожують нацбезпеці України. РНБО також здійснюватиме контроль діяльності органів виконавчої влади у сфері нацбезпеки та охорони, а зокрема у сферах протидії корупції, забезпечення громадської безпеки та боротьби зі злочинністю. Газ по 345 доларів. Таку ціну уряд заклав у проєкт бюджету наступного року. У Мінфіні переконують, це середньозважена ціна на блакитне паливо. Нагадаю, у жовтні Україна імпортувала природний газ з Європи за середньою ціною 315 доларів. Середній курс, який НАК «Нафтогаз» розраховував, і коли ми дивилися на їхні показники щодо фінансового плану і щодо їхнього дефіциту, це 345 доларів. Але яка буде динаміка на нафту, яка буде динаміка як наслідок цін на газ, де-факто ми будемо знати точно за місяць до визначення ціни, яка вона буде. Тобто це ціна плаваюча. У прикінцевих положеннях проєкту державного бюджету на 2015 рік призупиняється виплата компенсацій майданівцям та не підвищуватиметься пенсія за втрату годувальника під час АТО. Про це в кулуарах парламенту повідомив народний депутат Сергій Міщенко. Крім того, призупиняються виплати стипендій студентам та закриття дошкільних закладів. Міністерство фінансів подало пропозицію до проєкту бюджету на наступний рік виділити на фінансування ліків онкохворих дітей удвічі менше коштів, ніж торік – 185 мільйонів гривень замість 315 мільйонів гривень. Про це повідомила народний депутат від Радикальної партії Оксана Корчинська. Вона розповіла, що кошти на лікування онкохворих дітей закладали у спецфонд, який формували із видатків державних лотерей. Корчинська підкреслила, що це була єдина стаття МОЗу, яка була забезпечена майже на 100% усіма потребами. У наступному році ці гарантовані видатки будуть злиті у загальний фонд, і онкохворі діти на закупівлю ліків отримають майже вдвічі менше грошей. І це при такій дикій інфляції, повідомила нардеп. Нагадаємо, як повідомлялося, уряд не виділив гроші на побудову Охматдиту. Окрім того, народний депутат Сергій Міщенко розповів, що у прикінцевих положеннях проєкту державного бюджету на 2015 рік призупиняється виплата компенсацій майданівцям, стипендій студентам та не підвищуватиметься пенсія за втрату годувальника під час АТО.
Верховна Рада має намір скоротити кількість податків та зборів з 22 до 9. Депутати підтримали у першому читанні відповідний урядовий проєкт. При цьому, згідно законопроекту, розмір податку на нерухомість визначатиметься органами місцевого самоврядування. Законопроектом пропонується запровадити оподаткування нерухомості незалежно від її площі, а також пенсій, розмір яких перевищує 3600 гривень. При цьому депутати внесли зміни до первісної редакції документу і виключили з нього норму про загальне декларування доходів громадян, підвищення до 20% податку на депозити. Депутати запропонували Кабміну розробити окремий законопроект з цього приводу. Також парламентарі виключили з проекту документу норму про підвищення максимальної ставки податку на доходи фізичних осіб з 17% до 20%, якщо доходи перевищують 10 мінімальних зарплат. Раніше прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявляв, що бюджет 2015 формуватиметься на новій податковій базі. Міністр фінансів Наталія Яресько висловила сподівання, що бюджет 2015 року буде прийнятий до 1 січня. Голову антикорупційного бюро мають призначити до 25 січня 2015 року. Про це сказав заступник голови адміністрації президента Дмитро Шимків після завершення засідання Національної ради реформ. При цьому саме антикорупційне бюро мають повністю створити протягом першого півріччя. Дмитро Шимків нагадав, що адміністрація президента та кабінет міністрів запропонували своїх представників для членства у комісії щодо обрання директора антикорупційного бюро. Нагадаємо, президент України Петро Порошенко сподівається, що антикорупційне бюро почне працювати з 14 січня 2015 року. Міністерство внутрішніх справ в межах реформи планує реорганізувати свої підрозділи і з січня набирати на відкритих конкурсах нових працівників міліції. Про це сказала на прес-конференції перший заступник міністра внутрішніх справ Ека Згуладзе. За її словами, на відкритому конкурсі будуть брати участь всі, хто може. Критерії будуть різними. Один із них – це вік з 18 до 35 років. Відібрані кандидати вступлять у нові училища. Ті, хто закінчить, будуть готові бути новими поліцейськими, зазначила посадовець. Гадаємо, як повідомлялося, 40 радників Євросоюзу вже працюють над удосконаленням міліцейського відомства України, та ще 30 планують долучити до команди найближчим часом. Планується, що поступове впровадження змін завершиться до 2017 року. Україна відновила електропостачання до Криму. Його відключили напередодні через перевищення попередньо узгоджених лімітів. Про це заявив міністр енергетики Володимир Демчишин. Він наголосив, будь-який перебір може обмежуватися і надалі, і повідомив переговори про імпорт електроенергії з Росії на фінальній стадії. Забезпечення Криму енергією – одна з умов Москви. Нагадаю, останніми днями у Криму відбувались часткові аварійні відключення, але повністю півострів ще не знеструмлювали. Тим часом масові віялові відключення електрики чекають на усю Україну. Таке може статися в разі зниження температури повітря, бо різко зросте споживання вугілля, заявив на засіданні Кабміну прем'єр Арсеній Яценюк. Ситуація залишається дуже складною. Якщо температурні режими підуть вниз, то це означає, що споживання зразу вугілля збільшиться, і віялові відключення будуть масовані. Всі знаходяться в однакових умовах. Якщо немає світла в Україні, то це означає, що і на тих територіях, де тимчасово поки що орудують росіяни, світла також не буде. Є світло в Україні, випустили вугілля, підписали перетоки по імпорту електричної енергії, значить світло буде всюди. Простий і зрозумілий підхід. Маріуполь знову під обстрілами. Бойовики багато разів інтенсивно обстрілювали військових на північно-східному напрямку міста. Вогонь по позиціях сил АТО вели з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. А в ніч проти 25 грудня автоматні черги були чути в самому Маріуполі. Хто і куди стріляв, з'ясовують правоохоронці. Тим часом виявляти і знешкоджувати диверсантів місцевим міліціонерам почали допомагати спецпризначенці із Сокола. Міліціонери спецпідрозділення УБОП «Сокол» спеціалізуються на ліквідації ворожених преступних групіровок, задержание опасных преступников, борьбе с терроризмом, освобождение заложников. Главная задача спецподразделения – эффективное противодействие разведывательно-диверсионным группам террористов, которые настойчиво пытаются нарушить спокойствие в Мариуполе. В ніч проти 25 грудня терористи двічі обстріляли новий термінал Донецького аеропорту. Про це повідомив речник АТО Леонід Матюхін. З його слів, позиції сил АТО в районі аеропорту Донецьк були обстріляні з мінометів. Також поодинокі постріли терористи здійснили по селищу Гранітне. В районі Луганської області зі стрілецької зброї було обстріляно Станицю Луганську.
Протягом доби 24 грудня зафіксовано неодноразове відкриття вогню противником по населеним пунктам Горлівка і Майорськ. Про це у своєму фейсбуці написав куратор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Згідно з повідомленням, терористи використовують ствольну артилерію, а також гради і міномети. Окрім того, з району Дебальцевого відзначений вихід в район Горлівки диверсійно-розвідувальної групи російсько-терористичних військ. За час рейду дана група втратила двох диверсантів убитими, троє поранені. Ці поранення уламкові. Українська влада готова звільнити понад 200 бойовиків. Це станеться у разі, якщо відбудеться обмін у форматі всіх на всіх. Про це повідомив радник голови СБУ Маркіян Лубківський. Щоправда, і досі достеменно невідомо, скільки саме українців перебувають у полоні бойовиків, бо ті досі не показали повних списків. У нас є попередня інформація. Ми розраховуємо, що цих людей буде більше, ніж озвучена сепаратистами і терористами. Кількість, ця кількість міняється кожного дня. Саме тому я не можу вам говорити про точну цифру. 100 тисяч? Ні, це порядка десь 150-200 людей орієнтовно. В РНБО підрахували, скільки російської техніки вже проникло на територію України за останній місяць. А це понад 250 танків, 400 бронемашин, 3,5 десятки самохідних артустановок, 5 комплексів «Бук» і 4 ракетні комплекси «Точка». Також на схід прибули вже майже 2000 вантажівок, зокрема із солдатами. 138 градів, комплекси радіолокаційної боротьби, бензовози, ремонтні машини тощо. Скільки з них знищено, а скільки залишаються на озброєнні бойовиків, у Радбезі не уточнили. Допомога Донбасу. Уряд відправить на окупований схід гуманітарний вантаж. Допомога призначена для соціальних установ, які тимчасово перебувають під контролем захопників. Передусім, це інтернати та будинки для людей похилого віку, зазначив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. Вантаж вагою понад 300 тонн трьома колонами відправлять з Харкова, уточнив урядник. На сьогоднішній день за рішенням РНБО, за дорученням президента, абсолютно складена нормальна картина, яким чином ми можемо допомагати окупованій території нашим громадянам, які там залишилися. Питання до тих сепаратистів, бойовиків, які сьогодні не дозволяють, на жаль, нам цю допомогу довести. Третій президент України Віктор Ющенко в ефірі Радіо Вісті розповів, що здасть кров для проведення повторного аналізу. Нещодавно Генеральна прокуратура України вкотре запропонувала Ющенку здати аналіз крові для проведення міжнародної експертизи. Нагадаємо, для продовження або закриття справи про отруєння Генпрокуратура вже кілька років вимагає від Ющенка повторної здачі крові. У грудні 2011 року тодішній перший заступник генпрокурора Ренат Кузьмін не виключив, що може бути порушено питання про кримінальну відповідальність Ющенка у разі, якщо буде встановлено факт, що ніякого отруєння не було. Сам Віктор Ющенко вважає, що у справі про його отруєння є російський слід. Євросоюз звів санкції проти Росії, перебуваючи під тиском з боку США. Про це заявив глава російського МЗС Сергій Лавров в інтерв'ю одному з тамтешніх видань. За його словами, чимало європейських країн були дуже стримані навіть щодо першої хвилі санкцій. Та додав, уже ніхто не робить секрету з того, що саме американці змусили весь Євросоюз підкоритися своїм вимогам. Окрім цього, Сергій Лавров не став робити прогнозів щодо введення нових санкцій у 2015 році, зазначивши, що Росія працюватиме над своєю економікою. Ціни на нафту виростуть, коли буде скорочуватись рівень видобутку в США і Канаді. Таку думку висловив міністр нафти Кувейту Алі Салеха Алюмайра. За словами глави відомства, на даний час на ринку встановилася невизначеність. Прогнозувати ціноутворення вкрай складно. Серед причин кризової ситуації на нафтовому ринку міністр називає профіцит сировини при зниженні частки ОПЕК у його виробництві. За даними чиновника, раніше частка країн-експортерів нафти становила 70% від загального світового виробництва. Організація країн-експортерів нафти за підсумками чергового засідання, що пройшло 27 листопада у Відні, вирішила зберегти квоту видобутку нафти на рівні 30 мільйонів барелів на день. Це рішення зумовило подальше падіння світової ціни на вуглеводні. У грудневій доповіді ОПЕК прогнозується, що попит на нафту у 2015 році виявиться мінімальним за 12 років.
прем'єр-міністром Японії депутати знову обрали Сіндзо Абе. За нього проголосували 328 депутатів. Сіндзо Абе є лідером ліберально-демократичної партії, яка в результаті виборів 14 грудня разом з партнером по коаліції отримала 326 з 475 місць у нижній палаті парламенту. Переобраний прем'єр одразу представив членів нового уряду. Зокрема, посаду глави Міноборони отримав Ген Накатані, на досвіді якого наголосив прем'єр Сіндзо Абе. Також голова уряду заявив про необхідність покращення відносин з Китаєм, Південною Кореєю та Росією. В університеті Джона Хопкінса в США пройшли випробування двох ручних нейропротезів, пересаджених людині, яка повністю втратила обидві руки. Лей Боу з Колорадо, який втратив обидві руки 40 років тому, тепер може силою думки управляти механічними протезами. Протези, створені завдяки ученим та інженерам з лабораторії прикладної фізики університету Джона Хопкінса, кріпляться на спеціальному жилеті і з'єднуються з нервовою системою пацієнта. Фахівці провели хірургічну операцію, відновили нерви, які в далекому минулому контролювали справжні руки чоловіка, а потім навчили його рухати штучними руками силою думки. Йому потрібно просто подумати про те, що повинні зробити руки. В результаті чоловік навчився переставляти невеликі предмети своїми новими руками, проте вчені сподіваються, що в майбутньому він навчиться здійснювати і більш складні дії. На далекому майбутньому вчені відправлять пацієнта додому разом з нейропротезом, щоб оцінити, як вони будуть діяти в його повсякденному житті. До речі, це перший випадок у світовій практиці, коли нейропротез використовується одразу для обох рук людини. Перший в історії політ здійснив літак з електродвигуном. Раніше це було неможливо через велику вагу акумуляторів. А для свого літака британські дослідники використали надсучасні батареї та двигун, виготовлені на замовлення. Окрім електричного, в апараті є також двигун внутрішнього згорання. Він використовується при зльоті і посадці. А при польоті на крейсерській швидкості задіяні лише акумулятори. Винахідники впевнені, за їхньою технологією майбутнє. Підтримку дослідникам вже зголосилася надати корпорація Boeing. Кажуть, що гроші на дорозі не валяються. Однак саме це і сталося в Гонконзі, коли інкасаторський автомобіль, що перевозив велику суму, потрапив в аварію і розсипав свій вантаж. А це ні багато ні мало 15 мільйонів гонконгських доларів, близько 2 мільйонів доларів США. Відвідувачі магазинів і водії дружно кинулися підбирати пачки грошей. Поліція пізніше звернулася до всіх з проханням повернути купюри. Однак перехожі не забажали розлучатися із знайденими грошима. У Великобританії жінка зіграла весілля з двома своїми котами. Медовий місяць 48-річна Барбарелла Бюхнер провела з тваринами на Канарських островах. Жінка з котами планує жити у своєму будинку на півночі Лондона. 7 років тому Бюхнер порвалась з коханим чоловіком. Після цього вона взяла з притулку котів – Лугоші і Спайдера. Підтверджує її відносини з котами спеціальний сертифікат, виданий сайтом, що допомагає людям, які хочуть пов'язати себе у замошлюбу з домашніми вихованцями. Юридичної сили він немає, родичі жінки вважають її вчинок божевілля. Новоспечені батьки Володимир Кличко і Хайдин Панетьєрі показали свою донечку Каю Євдокію. Зіркові батьки знялися у зворушливій Love Story разом з маленькою красуночкою спеціально для журналу People. За словами Хайдин, маленька схожа на них обох.